Вступна кампанія до вишів триває. Близько 3 тисяч абітурієнтів уже подали заяви до Дніпровського національного університету. Наразі це та сама цифра, що була і в минулому році. Проте електронна система, що нею користуються вступники для оформлення заяв, досі працює нестабільно. Консультанти університету навіть влаштували цілодобове чергування, щоб фіксувати моменти, коли вдається завантажити сторінки і допомагати абітурієнтам швидше сформувати заяви. Крім того, слід відрізняти відкриті і закриті конкурсні пропозиції. Вступники інколи лякаються від слова «закрита пропозиція». Це пропозиція, для якої кількість бюджетних місць буде визначено міністерством і не буде змінюватись, буде фіксовано. Ми єдиний вищий навчальний заклад, хто в цьому році не збільшив плати за навчання.